Я працював в органах державної влади, був державним службовцем понад 7 років. Проходжу службу в штурмовій бригаді «Сталевий кордон». В момент повномасштабного вторгнення, працюючи вже в органах місцевого самоврядування, я мав бронь від призову. Я відмовився від мого бронювання і добровільно зголосився проходити службу в «Сталевому кордоні». Моя мотивація була дуже простою. Україна – це наш дім, наша держава, і вона має свою територію, у якій ми проживаємо, у якій ми будуємо своє життя і життя наших майбутніх поколінь. Я проходжу службу на посаді оператора безпілотних літальних комплексів. Попереднього досвіду в мене не було, але ж дали мені можливість в «Сталевому кордоні» навчитися. Я прийшов в спеціалізовані курси, маю сертифікат оператора безпілотних літальних комплексів. Наш перший бойовий виїзд, ми виїжджали на позицію. Відпрацювали екіпажем, бліндаж з точним попаданням. З першого польоту, з першого разу. Оце було найкраще відчуття. Моя порада однозначна, що захищати потрібно йти. Потрібно відкласти всі свої сумніви в такий важкий час і з гордістю, і мужністю йти до лав і захищати свою країну. Це буде і для нас, і для наступних наших поколінь.